Ажіотажу та підвищеного попиту на дрова для опалення цьогоріч на Закарпатті немає, запевняють у ОВА краю. Щодо держустанов, майже 95% об'єктів соціальної сфери забезпечені, а загалом біля 40% усіх закладів обігріваються дровами, решта газом чи альтернативними джерелами. З метою забезпечення жителів територіальних громад, що проживають на території національних природних парків, а також Карпатського біосферного заповідника, станом на сьогодні департаментом видано 17 дозволів на спеціальне використання природних ресурсів в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду, що покращує ситуацію з заготовленням дров на таких територіях. 583 тисячі гектарів – це 83% всіх лісів, загальна площа землі під лісами Закарпаття. Алгоритм для придбання дров для опалення населення такий. Звернутися безпосередньо в лісництво чи контору філії, яка знаходиться найближче до його помешкання. Там він отримує рахунок на оплату, він може оплату здійснити онлайн, безпосередньо на місці, може переказати кошти через будь-яку установу банківську. Також можна придбати дрова і через інтернет-магазин «Дрова.є». Такими послугами цьогоріч скористалося понад 2 тисячі закарпатців і було виписано понад 4747 метрів кубічних деревини. Щоправда, на 820 метрів кубічних скасовано, майже 4 тисячі отоварено, решта заявок в обробці. У лідерах філії біля великих міст, зокрема Ужгород та Мукачево. У гірських районах менше користується попитом ця послуга. Цінова політика варіюється від виду деревини. Їх поділяють на 3 групи. Твердолистяні дерева. Дрова філії Державного підприємства «Ліси України» реалізовують на верхніх складах та на нижніх складах. Третя група – це м'яколистяні породи. Вартість дров середня по верхньому складі, на верхньому складі 761 гривня, на нижньому складі 1263 гривні. Майже 18 тисяч краян у 2024 році звернулися до філії Карпатського лісового фонду. Виписано дров на суму понад 1500 гривень, а отоварено на 146 тисяч. Залишилося ще на 10 тисяч з гаком гривень. Згідно з договорами, укладеними з бюджетними установами, на понад 16 600 метрів кубічних деревини 16 тисяч вже отоварено. На цей рік загалом для заготівлі передбачено понад 227 тисяч кубометрів деревини, а реалізовано майже на 192 тисячі. У залишках ще 86 тисяч кубометрів. За потреби можна звертатися до філії «Ліси України». Говорили і про штрафи за зберігання деревини без документів, а саме про відповідний законопроєкт. На сьогоднішній день, я наскільки знаю, він ще не підписаний. Спеціальне використання ресурсу дозволено тільки загальне користування. Такі дозволи видаються на підставі затверджених лімітів на загальнодержавного значення Міністерства захисту довкілля. Дозвіл видає Департамент екології в області. Опалювальний сезон стартував у всіх громадах Закарпаття. Нагадаємо, це коли середньодобова температура трималася 3 доби нижче 8 градусів. Підготовка ж до цього почалася заздалегідь, зокрема у бюджетних організацій. Всі заклади, які споживають для опалення тверде паливо, альтернативу, вони забезпечені технологічним запасом деревини. Станом на сьогодні всі заклади бюджетної сфери, технологічно їхні котельні готові і розпочали опалювальний період відповідно до прийнятих розпоряджень. Усі бюджетні заклади краю забезпечені альтернативними джерелами на випадок відключень електрики, каже Василь Романець. На придбання твердого палива також розповсюджується субсидія та пільги. Право на це має низка категорій населення. Громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України та які отримали виплату житлової субсидії або пільги на придбання твердого пічного побутового палива, або отримали відповідну виплату. Автоматично, тобто без додаткових звернень, субсидії та пільги на тверде паливо призначаються тим, хто минулого опалювального сезону її отримував. Хто вперше подає заявки, отримали повідомлення з роз'ясненням процедури. Звернутися можна як до органів пенсійного фонду особисто, або надіслати заяву поштовим зв'язком. Можна звернутися до центрів надання адміністративних послуг. Можна звернутися до уповноваженої посадової особи виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідної територіальної громади або військової адміністрації. Розмір допомоги визначається індивідуально. Виплата відбудеться після обробки заявок до кінця року. Підтримку від держави отримали понад 14 тисяч дворогосподарств Закарпаття. Цьогоріч очікують приблизно стільки ж, чи трохи більше.